Все. Шановні гості, раді вітати вас у головній книгозбірній області у відділі документів з економічних, технічних та природничих наук. Вже третій рік поспіль на базі нашої бібліотеки проходить в рамках інформаційно-просвітницького проєкту «Інформаційна платформа з питань праці» проходять такі тематичні інформаційні зустрічі. І сьогодні хочу вам представити модератора цієї зустрічі. Ольга Середа, головна спеціалістка відділу надання адміністративних послуг Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І тема зустрічі нашої – реєстрація технологічних транспортних засобів. Прошу. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ну, в першу чергу хотіла сказати Південно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Може, хто не знає, воно створено в грудні минулого року шляхом злиття трьох управлінь. Управління Держпраці в Кіровоградській області, управління Держпраці в Запорізькій області і головного управління Держпраці в Дніпропетровській області. Тобто це одне спільне таке управління, яке керівництво знаходиться в Дніпрі. Ми, як головні спеціалісти, знаходимося територіально по областям. Тому розповідають, реєстрація ТТЗ здійснюється для наших суб'єктів господарювання, які зареєстровані в Кіровоградській області, у нас в Кіровоградській області. Тому послухайте зараз, що лекцію таку невеличку, кого будуть питання, потім я відповім на всі питання. Реєстрація технологічних транспортних засобів відноситься до повноважень Державної служби з питань праці та її територіальних органів, якими є Південно-Східне міжрегіональне управління. Реєстрація, перереєстрація, ведення обліку та зняття з обліку технологічних транспортних засобів, а також тимчасова реєстрація технологічних транспортних засобів здійснюється відповідно до порядку відомчої реєстрації, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 6 січня 2010 року номер 8. Цей порядок визначає процедуру самої реєстрації і ведення обліку тих технологічних транспортних засобів, які не підлягають експлуатації на вулично-дорожній мережі загального користування. Що ж таке великотонажний та інший технологічний транспортний засіб, щоб було розуміння? Це автомобіль, який за своєю конструкцією призначений для перевезення вантажів, а також інший механічний транспортний засіб, або транспортний засіб, призначений для руху тільки в поєднанні з іншим транспортним засобом, який керується машиністом, оператором, водієм і використовується власником для забезпечення виробничих процесів. І ще хочу повторитися, він не може їздити по дорогам загального користування. Тобто це транспортний засіб, який може пересуватися лише на якійсь окремій ділянці, яка буде зазначена в свідоцтві про реєстрацію. Тобто один і той же автомобіль, наприклад, автомобіль, вантажний автомобіль, він може бути зареєстрований як в органах ДАІ, бо він може їздити по дорогам загального користування, він може бути зареєстрований як будівельна техніка в інспекції Держспоживслужби, він теж з тими номерними знаками теж він може їздити по дорогам загального користування і може бути зареєстрований в Держпраці, але обмежено тоді у нього рух. Якщо він повинен переїхати з місця на місце, то тільки на лафеті на якомусь і там вже працювати, виконувати роботу. Наприклад, якщо самоскиди, то вони працюють тільки в кар'єрі, але не можуть їздити по дорогам загального користування. Реєстрація транспортних засобів – це здійснення комплексу заходів, пов'язаних з перевіркою документів, які є підставою для здійснення реєстрації, оформленням і видачею реєстраційних документів та присвоєнням номерних знаків. Раніше номерні знаки видавалися, якщо хто займався цією роботою. Зараз ці номерні знаки присвоюються. Він має п'ятизначний такий номер, в якому є буковка Т. Це те, що це технологічний транспортний засіб. І оці дві останні літери – це код області. Хто може зареєструвати технологічні транспортні засоби? Це власники, якими можуть бути як юридичні, так і фізичні особи, які використовують ці транспортні засоби на законних підставах, або беруть в оренду, або є їх власниками. Вони повинні зареєструвати зазначені транспортні засоби протягом 10 днів після їх придбання.
Так також, після, якщо щось змінилося, вони повинні їх перереєструвати і зняти з обліку, теж протягом 10 днів. Реєстраційні дії здійснюються тільки після перевірки наявності обтяжень на зазначену машину в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна. В такому випадку реєстраційні дії дозволяються, але лише з письмової дозволу всіх обтяжувачів. Тобто робляться запити, якщо є обтяження, якщо є застава, арешт. Якщо обтяжувачі не проти, то можна буде проводити всі реєстраційні дії. Транспортний засіб, що належить юридичній особі, реєструється за місцезнаходженням юридичної особи. Є той, що належить фізичній особі, реєструється за місцем проживання або перебування фізичної особи. Також порядок допускає реєстрацію технологічних транспортних засобів за місцем їх експлуатації. Експлуатація незареєстрованих ТТЗ заборонена. Які ж документи потрібно подавати для реєстрації ТТЗ? Зараз їх перелік суттєво зменшений. Це постанова, відбулися зміни у 2021 році. І зараз для того, щоб зареєструвати ТТЗ, потрібно подати заяву власника за зразком, який є додаток 1 і 2 до порядку. Один – це для юридичних осіб і два – для фізичних осіб. Вони суттєво відрізняються один від одного, там можна бачити різницю. До заяви додаються засвідчені в установленому порядку копії документів, що підтверджують право володіння, користування і розпорядження транспортним засобом. Декларація про відповідність вимогам технічного регламенту безпеки машин, якщо цей технологічний транспортний засіб реєструється вперше. Постанова про затвердження технічного регламенту затверджена в 2013 році, тобто всі транспортні засоби, які виготовлені після 2013 року і знаходяться на території України, вони повинні мати декларацію про відповідність, яка подається для реєстрації технологічного транспортного засобу. Також обов'язково є проведення технічного огляду і надання разом з документами відповідного акту технічного огляду. Технічний огляд проводиться експертними організаціями, які мають підтверджену компетенцію для його проведення. Перелік експертних організацій, які мають право проводити технічний огляд, можна ознайомитися з ним на сайті Національного агентства з акредитації України. Там в сфері акредитації повинно бути обов'язково сфера акредитації, технічний огляд, ТТЗ. Бланочок акту технічного огляду. Прошу звернути увагу, що в цьому акті він може проводитися за участю будь-кого. Це може бути механік, це може бути інженер, це може бути відповідальна особа. Але обов'язково цей акт технічного огляду повинен підписати власник. Неважно, хто був присутній під час проведення цього огляду, але підписує акт обов'язково власник, ставить свою печатку або кваліфікований електронний підпис на цьому акті. Право володіння, користування і розпорядження, які додаються до заяви, це може бути будь-який з документів, які я зараз наведу. Це може бути договір купівлі-продажу, дарування, лізінгу, позичку, застави. Це можуть бути документи, що підтверджують реалізацію технологічно-транспортного засобу на аукціоні. Це може бути договір оренди майна. Ви бачите на слайді, там не буду все зачитувати, але обов'язково в цьому договорі повинно бути прописано умови орендаря і орендодавця. Митна декларація повинна бути, якщо суб'єкт господарювання сам купив цю техніку і сам її завіз. Якщо ця техніка була реалізована між суб'єктами господарювання вже на території України, то митна декларація не подається. Також документи, які підтверджують право володіння, це рішення уповноваженого органу про відчуження технологічного транспортного засобу або виконавчий напис нотаріуса про витребування від боржника майна або рішення суду. Також може бути це договір про спільне володіння, користування або інші документи. Відповідальність за надання документів, їх копій і правильність їх надання несе власник. Тобто ми юридично не перевіряємо, що подаються. Якщо власник
надає документи і ставить свою підпис і печатку, що згідно з оригіналом, ми немає у нас підстави не вірити. Але потім воно може бути перевірено іншими організаціями і органами. Для реєстрації транспортних засобів, що тривалий час, а це більше 5 років, експлуатується суб'єктом господарювання, та на який відсутні документи, що встановлюють право власності. Ну, ми зареєстрували зразу 50 днів після придбання, і вже 5 років використовують. Тут прийшов час його якось узаконити, це право, і документів немає, то тоді подається, правом власності підтверджується копія інвентарної картки обліку основних засобів або витяг з балансової відомості, у якому зазначається дата введення в експлуатацію ТТЗ. Для реєстрації ТТЖ, що раніше експлуатувався і перебував на обліку, подається разом з документами, тими, що я вже перераховувала, також оригінал свідоцтва про реєстрацію з позначкою про зняття з обліку. Наприклад, техніка була зареєстрована в іншій області, і купив її, хтось придбав. Там, в тому управлінні, в тій області, знімається ця техніка з обліку. І при постановці вже на облік в нашій області, в нашому управлінні, подається разом з документами ще й оригінал свідоцтва, який ми потім забираємо і видаємо новий, вже нове свідоцтво про реєстрацію в Кіровоградській області. На зареєстрований ТТЗ, територіальний орган, через Центр надання адміністративних послуг видає свідоцтво про реєстрацію та присвоює номерний знак. Далі я там скажу, в якому вигляді можна подавати заяви. Ну, коротко, що тут написано, що це через центр видається свідоцтво, але можна подавати заяву в електронній формі, і тому свідоцтво, якщо буде подана заява в електронній формі, то свідоцтво теж буде направлено в електронній формі в особистий кабінет в порталі Мінекономіки. Купівля присвоєних під час реєстрації номерних знаків здійснюється їх власниками у суб'єкті господарювання, які їх виготовляють. Раніше був ДСТУ, який називався там «Знаки дорожні». Там було прописано розміри знака, там були прописані всі вимоги до знака. Зараз він у 21-му році він був скасований, замість нього нічого не прийняли. Але є норма, в самому порядку прописана, як встановлюється, куди встановлюється цей номерний знак, де він закріплюється. Можете теж переглянути. Якщо подаються документи, то це не обов'язково буде зареєстровано це ТТЗ. Документи перевіряються, як я вначалі казала. І є підстави для відмови у реєстрації ТТЗ. Це... В першу чергу, якщо технологічні транспортні засоби не мають ідентифікаційних номерів або підроблені номери, ну це вже відповідальність іде експерта експертно-технічного центру. Якщо він там поставив прочерки, то він так побачив. Але ми такі технологічні транспортні засоби не реєструємо. Якщо є розбіжність відомості щодо технологічно-транспортного засобу в поданих документах, в документах, які підтверджують право власності, написано одне, в заяві написано інше, в декларації про відповідність ще щось третє, тобто не відповідають. Якщо був арешт або заборона на реєстрацію і немає письмових згод від всіх наявних обтяжувачів, теж не реєструється. Якщо подається неповний пакет документів, або в документах виявлена недостовірна інформація. Так, це те, що стосується реєстрації. Є така ще адміністративна послуга – це перереєстрація транспортного засобу. Тобто того транспортного засобу, який вже є у володінні суб'єкта господарювання. Хочу наголосити, щоб ви не путали, якщо транспортний засіб купує, ви продаєте транспортний засіб, а інший суб'єкт господарювання або фізична особа його купує, то це не є перереєстрація. Той суб'єкт, який продає, повинен зняти з обліку, той суб'єкт, який купує, повинен поставити на облік, зареєструвати. Перереєстрація здійснюється, якщо назва підприємства змінилася, або ім'я власника, форма власності, було АТ, стало ПАТ, ВАТ і так далі. Якщо свідоцтво було втрачено або непридатне до використання.
Якщо змінилися, ну, техніка має таке свойство, як до зносу, тому були змінені якісь двигун або інші деталі, тоді теж робиться перереєстрація після заміни. І у разі переобладнання ДТЗ за умови проведення фахівцями технічного огляду. Для перереєстрації потрібен інший комплект документів, чим для реєстрації. У вас вже є свідоцтво, тому ви подаєте заяву власника про перереєстрацію ТТЗ. В самій заяві, там де суть питання, потрібно буде зазначення перереєструвати. Прошу перереєструвати у зв'язку з чим? У зв'язку там, з заміною вузлів, у зв'язку із зміною назви і так далі. Подається свідоцтво про реєстрацію, яке вже було видано, як технічного огляду. Після того, як будуть розглянуті документи, і документи відповідають порядку, видається нове свідоцтво, на якому в розділі «Особливі примітки» робиться позначка, номер попереднього свідоцтва про реєстрацію. Зняття з обліку великотонажних транспортних засобів здійснюється в двох випадках. Якщо великотонажний транспортний засіб відчужується, ну або продається, або якщо він непридатний до використання і списується суб'єктом господарювання. Якщо транспортний засіб відчужується, то обов'язково повинно провести технічний огляд транспортного засобу. І тоді документи здаються до управління. На свідоцтві про реєстрацію робиться позначка «знято з обліку» і зазначається дата зняття з обліку, яка потім повертається суб'єкту далі, щоб він проводив реєстраційні дії. Якщо списується технологічний транспортний засіб, то технічний огляд проводити не потрібно. Достатньо акту на списання основних засобів. При цьому свідоцтво про реєстрацію залишається в управлінні, ну, яке проводило зняття з обліку. На руки суб'єкту господарювання повертається копія цього свідоцтва. Для зняття з обліку ДТЗ необхідно, знову ж таки, заява власника, в якому суть питання пишеться, прошу зняти з обліку у зв'язку з чим? У зв'язку з продажем, у зв'язку з списанням, щоб ми розуміли, якщо немає технічного огляду, це ви помилилися або ви його списуєте на металобрухт. Свідоцтво про реєстрацію, акт технічного огляду і акт ліквідації основних засобів, якщо списується техніка. Форма заяви, вона є в порядку реєстрації. Коли будете заповнювати заяву, хочу звернути увагу, що найменування органу, який здійснює реєстрацію, не потрібно писати прізвище керівника, як в інших заявах, там, на видачу дозволу і так далі. Тут пишеться тільки назва організації. Обов'язково зазначати всі дані, які передбачені формою заяви, і службові позначки не заповнювати. Службові позначки – це для працівників управління. Це заява, то заява, що я першу показувала, була для юридичних осіб. Заява для фізичних осіб передбачає теж зазначення паспорту, місця проживання фізичної особи. Ну, теж вона має форму. Заява подається в паперовій формі або в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Адреса ЦНАПу надання адміністративних послуг, ви її, скоріш всього, знаєте, це вулиця Архітектора Павученка напроти краєзнавчого музею. Туди подаються документи в паперовій формі, або можна направити їх способами поштового зв'язку Укрпошти або Нової поштою. Через портал можна подати теж заяву на реєстрацію ТТЗ на сайті Міністерства економіки України, портал електронних сервісів Мінекономіки. Там вибираєте таку послугу транспорт, коли туди заходите, там є реєстрація ТТЗ для фізичних осіб, для юридичних осіб. Вибираєте ту послугу, яка вам підходить. І не потрібно нікуди навіть і ходити, і пошту відправляти. Все, дякую за увагу. Якщо є у вас які питання, будь ласка, по темі, може конкретно. Якщо транспортний засіб отримали новий, розтаможили його, сюда его то есть, прислали, центр получил. Вот тоже то есть, подается только заява и потом подается в МРЕО, все этот пакет документов. Дивіться, де ви хочете цей транспорт використовувати? Це загального користування. Загального користування. Автобус, це тільки МРЕО. Ми реєструємо ті
тільки те, що не їздить по дорогам загального користування. Так, а іменно автопротезів. Так, Тобто ми реєструємо навантажувачі, які, наприклад, їздять, ну я вже казала про кар'єри, там де великотонажні автомобілі, там екскаватори, самоскиди, вони на кар'єрах на великі, де велика територія. Може ви під центрі там чи в супермаркетах ви бачили навантажувачі такі колісні, у них теж є наші, зверніть увагу, наші такі квадратні номери. Вони реєструються, тобто вони за, ну, за територію самого епіцентра не виїжджають. Отакі номери, оця техніка реєструється у нас. Тому що потім у вас можуть бути проблеми, бо ну, автомобіль, вроді автомобіль. Але якщо автомобіль з такими номерами нашими квадратними поїде по дорогам загального користування, то може бути у вас проблема від органів Національної поліції. Чому ви з цими номерами їдете по дорогам? Ця техніка не, ну, правилам дорожнього руху, якби, вона не відноситься до цих правил. Я думаю, все зрозуміло. Якщо буде потрібна якась консультація, якщо виникне потреба у реєстрації, будь ласка, консультуйтесь, можете записати телефон 050-97-40-263. 050-97-40-263. Телефонуйте, будь ласка, з питанням, якщо ну, будете збирати комплект документів, ми проконсультуємо, чи достатньо цього комплекту. 050-97-40-263. Я так розумію, що ДМ не реєструється, так? Ні. Що експлуатується і, вибачте, на сьогоднішній день корозія зіла всім, да, які там набиті. В автомобільному транспорті є підприємство, яке сьогодні відновляє ці номери, реєструють і продовжують працювати ці машини. Як тут ці техніці? От, ну, дивіться, це у ж нас по... на сьогоднішній день отут. Знаєте, угу. Таке так. Да, воно, кстати, воно їздить по дорогах. Угу. Не можна їздити по дорогах. Ну, з вашим, воно можна, якщо у нього є номер, да, або ГАІ, або Держпродспоживслужби. А то це підйомна установка і трактор окремо. Угу. Поєднати їх до кучі і буде паркур. Угу. В неї ж так може бути і на підйомній установці не буде номерного знака, і на тракторі те ж саме. Тому я кажу, у нас відновлюється чи ні, посадково, як по автомобільному транспорту. Ну, дивіться, якщо ви кажете, що є така організація, яка відновлює номери, да, потім після того, да, у вас буде підтвердження того, що ну, у вас просто корозія з'їла, але у вас є підтвердження, що був такий номер набитий. Ну, да, у вас є таке підтвердження. Тобто ця організація може цей номер вам набити, а прийде експерт з експертно-технічного центру, побачить цей номер, підтвердить в акті технічного огляду, що він є. І чому ні? Чому не можна зареєструвати? Не знаю, в автомобільному, да. Ну, якщо є, дивіться, у нас реєструється, якщо є ідентифікаційний номер зазначений. Там же не написано, що він повинен бути заводських настроєк, як кажуть. Тобто, якщо він є в тому місці, де його можна побачити, і він не написаний там маркером, то, будь ласка, реєструйте. Але обов'язково він повинен там бути. Ну і у вас повинні бути документи. Це ж ви не скажете експерту, там у мене номер 1, 2, 3, 4, 5. Ви ж повинні показати той номер, який у вас був, ну, який стерся. У вас підтвердження повинно бути, може там табличка зберіглася, потім вийдете в ту організацію. Табличка яка... це точно не зберігається вони. Mm. А якщо на рані десь набитий номер, він корозірував там одна, дві, цифри може бути, а... Ні, ну номер, ви ж знаєте, який оцю... Ну, документ свідоцтва про реєстрацію. Угу. Попереднього, так? Да? Да. Ну, якщо вам організація якась цей номер ну, поновить, то потім ви його понулюєте, визиваєте експерта, він робить технічний огляд, а далі ми вже зареєструємо за наявності цього технічного номеру вже і акту технічного огляду. Так, розумію. Якщо я купляю трактори, купляю...
навісне обладнання, поєднує. Можна зареєструвати? Це буде у вас як самостійно створена техніка. Можна, це воно реєструється, але у вас потрібно, щоб на це все, що ви купили, повинні бути документи. Да. А потім вже приходить знову ж таки експерт експертно-технічного центру, бачить цю вашу самостійно створену машину і дає вже акт технічного огляду на цю машину. Сертифікат відповідності? Це вже не експертно-технічний центр, це орган сертифікації. Ну, там потрібно не сертифікат відповідності, для реєстрації потрібна декларація про відповідність. Тобто ви робите спочатку сертифікат, а декларація про відповідність вимогам технічного регламенту, вона в себе включає посилання на цей сертифікат. Якщо ці механізми не українські? Ну, дивіться, технічний регламент вступив в силу у 13-му році. Тому вся техніка, яка перебуває в Україні, на території України виконує якусь роботу, експлуатується, вона повинна відповідати вимогам технічного регламенту безпеки машин. Тобто мати оцю декларацію про відповідність. Якщо у вас немає декларації про відповідність від виробника, а у вас її не буде, тому що якби ви виробник оцієї зборної техніки, тому вам потрібно зробити цю декларацію на себе. Тому що ви її вводите в обіг на території України. Тому це ваша відповідальність. Навіть якщо ті вузли там 2007 року, але ви її зібрали зараз. Це вже коли діяв цей технічний регламент. Тому мені завод, вибачте, Білорусі чи там, вибачте, Росії не потрібно до нього звертатися. Не потрібно. Рівні на нашому Україні це. Так. Тому що це, навіть якщо вони вам дадуть декларацію, вона не буде того зразку, яка для України. Тому що декларація, яку видає там, наприклад, Росія, вона в Таможеному Союзі. Для нас ця декларація не підходить.